Пан Олексій питає, чи тепліший чорний з вугіллям? Ні, там не вугілля, пінопласт. Якщо так, то на скільки відсотків? Справа у тому, пан Віталію, що нема ніякого сенсу додавати вугілля в пінопласт. У нас на ринку є декілька виробників, вони роблять пінопласти з різних постачальників. І от є такі випадки, коли завозять полістирольні гранули з Китаю, і там от уголь додають, щоб він був чорний для імітації графітового пінопласту. Справа у тому, що цінність має пінопласт з графітом. Розумієте? Колись на старому каналі я виклав відео, де приїхали на завод, там де робили графітовий пінопласт в Німеччині, і питають у інженера в цеху: ну скажіть нам, будь ласка, навіщо ви взагалі в пінопласт додаєте графіт? І він сказав: ну розумієте, це технологічний момент для того, щоб простіше було чистити обладнання, щоб швидше це робилося там і так далі. Все. Але справа у тому, було помічено, що пінопласт з графітом, не з вугіллям, друзі, не плутайте, а саме з графітом, тепліше на 10-15%, ніж білий пінопласт. Тобто, коли проводять дослідження по теплоспротиву по стандартній методиці, він показує трошки-трошечки кращі характеристики. Я скажу вам, знаєте, що якогось толкового такого пояснення вам не може дати ні виробник гранул, ні виробник пінопласту. Чому це так відбувається? Але я вам скажу чому. Справа у тому, графіт має гарну теплоємкість. Так. Тобто він спочатку накопичує тепло. А якщо він накопичує тепло, він його передає далі? Скажіть мені, будь ласка. Ні. А методика розрахунку по теплоспротиву, вона має обмеження по часу. Розумієте? І виходить так, що на короткому проміжутку часу графітовий пінопласт показує кращі характеристики, ніж білий пінопласт. Я це називаю інерційний утеплювач. Сюди відноситься, наприклад, вода. Да? Падає температура, замерзає лід, і нижче вода вже не замерзає, тому що лід має більш рихлу структуру, захищає, плюс вода теплоємка, має високу теплоємкість, вона в себе забирає цю енергію. Тому оце от є ефект інерційного утеплювача. Коли це питання задали виробнику графітового пінопласту в Україні, то толком відповіді не було. Тепер ви цю відповідь знаєте, так. Тобто елемент інерційності завдяки теплоємкості графіту. Тому чорне вугілля не має ніякого сенсу. Зрозуміло? Чому якби графіт, от в Європі графітовий пінопласт отримав таке розповсюдження? Тому що ці гранули робить фірма BASF, котра має дуже гарну репутацію, багато чого робить і має великі заводи, і тому він доволі розповсюджений. Сказати, що білий пінопласт значно гірший, я не можу. В роботі з графітовим пінопластом хлопці просять трошки більше грошей. Це пов'язано з тим, що з ним важче працювати. Він дуже боїться сонця, тобто от саме із-за графіту. Графіт дуже сильно акумулює тепло. І виходить, коли на південному фасаді світить сонце, по-перше, він темний, сильніше бере тепло, сильніше розігрівається. І в результаті листи може коробити, вони сильніше деформуються і швидше сохне шпаклівка, пересихає, не набирає міцності. Тому в рекомендаціях виробника графітового пінопласту написано, що ці роботи треба виконувати на лісах з затіняючою сіткою, щоб не було перегріву. І тоді ці роботи виконуються без проблем. Тобто все це пов'язано саме з теплоємкістю графіта, котрий там присутній. Будь ласка, де ви ще таке почуєте? Отож.